Що, дуже багато сьогодні людей, які завітали до нашої студії, тому що вже хочеться привітати усіх жінок. І, звичайно ж, там, де свято, там, де жінки, там повинна бути і пісня. А якщо казати про пісню і казати про Запоріжжя, одразу ж виникає в тебе в голові, і в мене це з самого дитинства, і це комплімент до нашого гостя. До нас у гості завітав заслужений артист естрадного мистецтва України, співак, композитор. Дуже добра, файна та гарна людина Анатолій Середюк. Доброго дуже вам. Тепер вже можна казати після п'ятої вже вечора, тому що ми тут зранку трошки, може, і заплутались. Да, пане Анатолі, ну, називають вас дійсно співцем Запорізького краю, ну, багато дуже пісень, але ми хотіли б розпочати з чого? З чого? З жінок. З жінок, звичайно, жінок. Жінка в вашій творчості. І взагалі, як вітали жінок сьогодні? Я вітав жінок вчора. Вчора? Ви знаєте, то якщо жінки, які на концертах, то одно вдома ви колись привітали. У мене сьогодні дружина, так? Я сьогодні дружину ж привітала дружину, так, обов'язково. Квіти, які вибрали? Я квіти не дарую. Ого. А що ви даруєте? Бо квіти, я як артист, у мене завжди вдома квіти, тому мені нема смисла ходити купляти. Оце. Тому що подариш квіти, вона каже, що ти мені знову передарував. Дружина перенасичена. Навіть якщо я подарую квіти, то не оціняться, тому що вони це повсякденно. Добре. Як ви виходите з цієї ситуації? Я подарував крем такий, який з моршки прибирає, як це називається, змоложуючий крем. Так, так. Ну, така практична, добрий подарунок, який подобається жінкам, як я завжди. Подарунок, який завжди буде оцінить жінка, 100%. Так, це дійсно. Ну, добре, гарне. А насправді найкраще подарунок від мене – це пісня. Це найпрофесійніше. І, скажімо, вчора я вітав жінок, позавчора я вітав жінок. І саме на 8 березня, свято весни, у нас ж асоціація яка? Весна – це значить жінка. От, ну, як не крути, а от тільки так. І тому хочеться, щоб жінки були красивими. А для того, щоб воно було красиве, треба не тільки зовнішня, треба, щоб внутрішня краса ще була. А це треба ще розбудити, бо буває, що або приспані такі жінки, або затуркані, затурбовані цими проблемами. За повсякденням. І зараз, що це ми живемо в такий важкий час, що там реформи без кінця. Вибори, шмибори там і так далі. Ну, я не вибори, ну, і вибори, можливо, теж. Так, і всі просто мізки не в той бік. А насправді ж вони красуні. І от треба піснею розкрити. І коли пісня про пройшла туди, проникла всередину в душу, то жінка розкривається і вона світиться прямо. Тому мені мені здається, якщо брати статистику, я може помиляюсь, який відсоток пісень взагалі ваших пісень присвячений жінкам? Мені здається, що там десь... Я не знаю, я не десь... У мене 150 пісень, із і, них і 100... співець Запорізького краю, ні, ну там же ж є і Хортиця, і Край мій рідний, і Запоріжжя моє кохане, і так, і Махновщина. Так. А все остане, це вже про жінок. Але в мене є моя кохана ціла програма концертна була. І «Вальс танго романс» така програма. У мене кілька програм. Тобто із 10 концертних програм чи з 10 аудіодисків, ну десь 3-4. Але в кожній програмі все одно є пісні. Хоча б одна, але є пісня. Лірична, інтимна. Ну, інтимна лірика. І весела, і така, і щоб потанцювати. А які жінці ви, от коли ви пишете пісню для жінок, яку жінку ви уявляєте? Для кого ви пишете? Кого бачу на концертах, для тих, хто пише. Ні, ну, може, ви уявляєте перед собою, там, я не знаю, там, дійсно, якусь глядачку, яка там перед вами умовна. Ні, ну, буває, може, в кожне... може, жінку свою пригадується іноді. Якщо там в школі вивчали ми творчість якогось письменника, і поділяли, що ну, в нього оцей період... Муза якась повинна бути. Муза така була, потім така. Ось вас, муза така. Я скажу чесно, що без музи дуже важко. Тому що воно виходить, вроді, ну, непогано, але от іскорки отакої там от якоїсь немає. Тому, щоб написати пісню, то треба закохатися. Закохатися по-справжньому. Ну, от індикатор, скажімо, успішна пісня, зайшла вона, не зайшла. Це жінка, її реакція має бути якась, це її очі. Я на концертах, так. Ні, я на концертах, ну, по-перше, коли була ще мамочка моя жива, я співав пісні, а вона дуже була скептично ставилася до моїх пісень. Щось там не зрозуміло, давай ще. І так, я бачу, що ні. А жінка моя дружина, я їй, що не заспіваю, їй, ой, все подобається. Оля, супер. Ну, це різні, це крайнощі. Тобто мені потрібен було, щось середина, щоб хтось професійну таку оцінку давав. А професійну оцінку давали такі поети, як Дмитро Павличко, як Борис Олійник.
їм не просто подобались пісні, а вони казали, що там поезія і музика, вони пересікаються, відчувають один одного, гармонії йдуть, і тому... Одна одне доповнює, можливо. Скажімо, на Миколу Луківа «Моя Україна» пісня була написана різні мелодії, або Григорія Лютого «Шепшина» була ще одна мелодія. Вони ці пісні вже не прижилися, люди не стали їх слухати. А мої мелодії передають цей вірш. А щоб передаватися, це треба відчувати, вжитися. Ну, по-перше, це талант, Боженька дав мені, а по-друге, ну, над цим треба працювати. Андрій, ну, крім таланту, це ж праця, напевно. Працювати, що... я ж і кажу, це над цим дуже серйозно працювати. Можна мати талант, якщо немає розвитку, якщо не постійно не тренуватись, ну, я такий спортивний термін, то цей талант до нуля може зійти. Ми забули про жінок, ми почали говорити про талант. Давай ти про жінок. Чи дарували ви жінкам у подарунок якісь пісні? Ну, присвячували персонально комусь? Ну, так, звісно. Я тобі подарую вальс, і щоб мрія моя збулась, щоб весна з передзвоном, за вічним законом, закружляла в обіймах нас. Це Люба Геньба, поетеса з Гуляйполя. Шикарний такий вальс, 90-ті роки з Києва звучав кожної весни. Зараз змінилася музика, звичайно. Реп і ну, так далі. Більш сучасні, ну, мотиви більш динамічні. Я не можу це. Я вчора переді мною... Там, а якщо було б такий експеримент? Ну, там дивишся навіть та сучасну естраду. Ну, там ж бувають такі прояви музики, коли там співаки ну, там, на кшталт якихось там зібров і починає з молоддю там, співати. Як о, ви кажете, так, я ж не проти. Ось така колаборація та... була б вам да. Видно? Була б, я думаю, що треба. Тому що, ну, слухайте, я починав вже ж в 90-му році, в 88-му перші мої концерти такі на сцені відбулися. І вже виросло зі мною те покоління, вже їхні діти ходять на мої концерти, а їм вже потрібна, вони вже іншу музику. Так. І тому треба, вже навіть молоді ці онуки їхні приходять. Так що тут зовсім інша музика. Ну, а була така от такі думки, якось на сучасний лад переробити пісні, я не знаю, я, можливо, помилюсь, там ремейки зробити. Я це зроблю, тому що пісні живі, і люди їх пам'ятають, там от скрипка Лютого, ти не скрипка, ти доля. Її треба обгорнути в сучасне аранжування і зробити. Можна, аранжування і скажімо, ритм там. Я от знову таки, я буду примітивно говорити. Я знаю, просто що ви обидва музиканти, ви можете говорити одній мові. А я слухач. В даний випадок. Я слухач, і я можу якусь. Так, а я хочу сказати, що Спідвей колись мені пропонували зробити моїх пісні, зробити. Було? Це як Андрій. Було насправді таке. Так. Зробити ми це цікавий був експеримент. Ну, до речі, у нас, до речі, така можливість. Я думаю, що попередні... ми ще встигнемо зробити все, що завгодно. Юр, у нас попередні перемовини, домовленості якраз от зараз відбуваються. Між Юрієм Юрченком і Анатолієм Сергійовичем. Це зафіксовано. Це фіксується. Я вас не підписав. Я засвідчую, що ви... Тисячі запоріжців і запоріжанок дивляться цей ефір і... До речі, у мене таке питання. Ось ви тільки що не згадали, що ви там з 88-го року займаєтесь творчістю. І от таке суто практичне питання. Кажуть, що ну, сьогодні свято, подарунки. Так. Кажуть, що найкращий подарунок, я зараз не про книгу, а ще найкращий подарунок – це пісня. Чи були у вас такі пропозиції? Ви ж жили ж у 90-ті, там було по-лютому. І зараз дуже багато якихось таких, ну, по типу, крутезних бізнесменів. Чи були у вас пропозиції, що приходив якийсь бізнесмен, нібито. Ну і такий казав, плачу гроші, напиши мені пісню для моєї жінки. Так було. Було таке? Було. Ти списала такі вірші? Було писав. Потім використовували в своїй репертуарі? Ну, чи там, вона ні, я змінив там слова, я спитав дозволу дозволили мені. І в мене таких пісень, на замовлення написав досить багато пісень. А я вже говорив, це гімни наших університетів. Ну, гімнами, то... І просто от замовляють для виконавця, для там, молодий хлопець чи дівчина, в них батьки є, фінанси, а нема репертуару. Просять, я пишу. Давайте про жінок. Да, про жінок. Все ж таки, ну, жінки, творчість, воно ж десь близько. Хочеться знати, і суть життєве питання. Ви ж розумієте, не так часто зустрічаємось, хочеться і насправді в свято поспілкуватися. Режисери, ми готові вже розпочати наш такий імпровізований концерт. Так, хочеться сказати, що насправді ну, там, де Анатолій, повинні бути і пісні, він же декілька разів тут... А я ж приходив, ми пробували звук. Да, не випадково у нас мікрофон тут, до речі. Тут сидячи вже з нами... спілкуємося, і він вже починає заспівувати, і ви ж розумієте, що сьогодні без пісні Анатолій не піде.
просять ще нас трішки почекати, там, ну, такі невеличкі... Але анонсом чекайте, за кілька хвилин буде ексклюзивний виступ наживо в нашому ефірі Анатолія Сердюка. А ми продовжуємо спілкувати з вами про жінок. Ну, про жінок. Давайте ж, як джентльмени, нам є про що поговорити, тому що, ну, чому? Жінки – це те, що нас вдохновляє, це дійсно так. Та дійсно, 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 нас, чоловіків, вони надихають, от вас, як композитора, як співака надихають жінки, нас, як журналістів, також вони надихають. От, ну, як на нас, от ми сьогодні зустрічаємось і з цікавими жінками, і з чоловіками, представниками там влади, інших сфер життєдіяльності. Все-таки жінка є головною в нашому житті. От головною, у величезному значенні. Жінка, заради якої ми працюємо, заради якої ми перемагаємо, заради якої ми досягаємо якихось висот. Ну, погодьтеся. Ну, хочеться похвалитися, що щось зробив, а потім жінці дружина покине. В вашому так, житті. Так, дружина, так. До речі, зараз дивиться вас. Я просив, щоб... У мене там телевізор поламався давно, кілька років тому. Я не знаю, в інтернеті, можете якщо вона знає. На Ютубі можете нас дивитися. А, на Ютубі можна. Всім глядачам кажемо, що нас можна дивитися на Ютубі. Так, да, і онлайн на нашому сайті телеканалу Z. Дивіться. Я написав у себе на сторінці Facebook, що дивіться, буде ефір, дивіться. Так, я думаю, що дивляться. Будемо товаришувати у Фейсбуку. До речі, ви казали 10 альбомів у вас, так? Чи скільки є, що так, така так. промова була? Аудіоальбомів 10, але дисків, там же збірний ще 13. 13. Що з новими піснями? Пишуться вони вам? Нові пишу, нові пісні пишу. І от ми записували в студії, я ж цього року відзначаю ювілей. Тобто є ювілей. Муза тоді? Ну, ви казали, що писати треба, щоб була муза. Ну, муза буває є, буває нема, але... Головне, що пишуться. Головне, що я знаю, куди йти. Що там головне, муза. Що пишеться. І починаєш іти, і муза знаходиться. Про що вона зараз, да. Про що зараз пишеться сучасна ваша пісня? Тематика ж змінюється, так, змінюються все, часи. Якось впливають от події, які відбуваються в тому числі в державі? На... Ні, ну, звичайно, на... я ж, на от, як текст, почались оці, на... ці всі події... Війна, спочатку Майдану, в мене пісні «Небесна сотня». З ким із авторів ви співпрацюєте? З Запорізькою Вірою Коваль, з Харкова Віктор Куріний, кілька пісень. Це «Небесна сотня», «Боронимо рідний край». Mm. Я ж тоді робив концерт, збирали гроші в 2014 році для наших військових. Ну, я знаю, що ви на передову зустрічалися, і в госпіталях зустрічалися з хлопцями. У мене 15 пісень уже цього альбому, вони вже, ну, це процентів там на 80 готові. Yes. Ще кілька пісень. Парочку пісень треба дописати і ті дошліфувати. І я так думаю, що на осінь, на День захисника, я випущу цей альбом. Це по-перше, а 30-ліття своєї діяльності творчої я восени відзначатиму. Це далеко, це восени. Це восени. Та як це далеко? Не все не шила. Я просто маю на увазі, що ви ще до цього часу потрапите до нашої студії, до якоїсь програми. Ми обов'язково проанонсуємо. Перед тим, як вас відпустити, вже співати. Так. Хочеться запитати навесні, де вас можна буде ще почути наш. Якісь ваші великі сольні програми, буде щось відбуватися? Ні, чи зараз, плануєте? Поки, зараз, чи зараз студійна робота тільки? Іде підготовка. По-перше, я пишу книжку. Ну, завершив книжку. А ну ви ще журналістом стали, так. Анатолію, нещодавно. Я журналіст 2005 року. А ну п'яте. А я до цього і передачі вів, а в спілці журналістики в 2005 року, і закінчивши університет. Це третя моя була ця освіта. Я написав книжку, як правильно говорити українською мовою. І я би з задоволенням представив би, і ви багато чого б дізналися, як правильно говорити. Я, ти знаєш, мене навіть є така задумка, а чи не взяти ще Анатолія до нас як одне ще із... Ти сьогодні працюєш бізнес-план. Телевізійних облич, яке... До речі, це непогана телевізійна рубрика. Як але подумати треба. Говорити українською було б теж непогано. Так. Якщо у вас буде бажання, супер, ми... все, да? Уже два дві позиції сьогодні. Ми готові до того, що... Саме зараз. Так, ну, тепер я тебе підписав. І саме зараз ми вже готові, ну, запрошуємо на наш майданчик, на нашу сцену. Маестро музичку, будь ласка. Заслужений артист естрадного мистецтва України, композитор і співак Анатолій Сердюк. Не сумуй, не печалься, кохана. Не сумуй, не печалься, кохана, глянь у небо, зорею озвусь я. У лілових вологих туманах я до тебе іще повернуся. Не сумуй, не печалься, кохана, так вже сталося і так бути мусить. Повертатись прикмета погана,
Та я, мабуть, іще повернуся. Не сумуй, не журись і не плач, кохана. Не сумуй, не журись і не плач, кохана. Не сумуй, не печалься, кохана, наче листя жалі час обтрусить. Може, й справді це марні старання, та я вірю, я ще повернуся. Не сумуй, не печалься, кохана, я ім'ям, може, іншим назвуся. А розлука – це ще не прощання, я до тебе іще повернуся. Не сумуй, не журись і не плач, кохана. Кохана. На-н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 а-й. Не сумуй, не журись і не плач, кохана. Браво, браво, браво. Не сумуйте, кохані. До речі, звук нормальний, може трішечки. Що наступне? Яка наступна пісня? Наступна пісня «Донечка». Всім нашим донечкам присвячується. Ніч снігами стелиться, вітер аж гуде. Білая хурделиця пісеньку веде. Я дивлюсь в колисеньку, радість не вдаю. Колисаю зіроньку, донечку мою. Я дивлюсь в колисеньку, радість не втаю. Колисаю зіроньку, донечку мою. Буде до світаночку віхола гулять. Буде колисаночку котик нам мурчать. Сипле сніг білісінький, спи, дитя, засни. Під котову пісеньку сняться дивосини. Під котову пісеньку сняться дивосини. Відгуляють віхоли, зацвіте бузок. Буде мамі утіхою, доні перший крок. Радісна прогулянка, літа благодать. Прилетить зозуленька, кроки рахувать. Прилетить зозуленька, кроки рахувать. Гей! Лап-пам-пам-парам! Лап-пам! Радість не втаю, колисаю зіроньку, донечку мою.
я дивлюсь колисеньку, радість не вдаю. Колисаю зіринку, донечку мою. Браво! Супер, супер, вот такая песня. Мы взагалі ще співаємо. Да давайте ще. Співаємо, співаємо. Ну, а тепер пісню присвячую нашим мамам. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж її любов. Як небо в день ясний, як пахощі весни, так мамина любов мене милує. Допоки не згаса свята земна краса, хай Бог з небес щодня її цілує. Допоки не згаса свята земна краса, хай Бог з небес щодня її цілує. Є на білім світі істина одна, скільки не живеш, відчуваєш знов. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж мамина любов. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж її любов. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж її любов. Пісня, що цвіте, як сонце золоте, так мама серце ніжно зігріває. Весела чи сумна, понад усе вона мене щораз в дитинство повертає. Весела чи сумна, понад усе вона мене щораз в дитинство повертає. Є на білім світі істина одна, скільки не живеш, відчуваєш знов. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж мамина любов. І не зна, і не знає меж її любов. Мамина молитва відстані не зна, і не знає меж її любов. Анатолій Сердюк, Анатолій Васильович, присядьте ще, будь ласка. Ну, надзвичайно приємно. Дякуємо вам за такий шикарний подарунок для глядачів телеканалу «Зе», для всіх забережан, які зараз дивляться. Ну, ці пісні, ну, знаєте, і про маму, і про доню, ну, за серце. От, я не знаю, напевно, що хтось був, ті, хто перебувають біля екранів, ну, зачепило. Зачепило, дуже зачепило. Це вже вам сперідалося. <сказав. реш> Ну, і, до речі, наживо, я хочу сказати нашим глядачам, Сердюк у нас співав наживо. Без фонограм, без нічого. І тому... Ні, фонограма інструментальна. Ну, інструментальна була, але наживо. І навіть трошечки зривався голос, тому що я вчора стільки співав, що сьогодні важко відновити. Ну, нічого. Ну, нас ще на одну пісню вистачить, я так розумію. Нас ще в нас з вами одна. У нас є, але чи є ефірний час у нас? Чи в нас А? Да. Да, ну, у нас режисери нам підказують, що треба закруглятись. Ну, так, трошки. Так би мовити. Да, да. Чи ще встигнемо одну пісню? Давайте ще встигнемо. Та давайте ще одну. Давайте ще от
Немає, немає, у нас немає фонограми, говорять. Це ж наше. Не підготувалися. А капельно, хоча б куплет якоїсь пісні. Можливо, із чогось нового. Та, навіщо нового? Є пісня, яку подобається, навіть якщо я не планував її співати на концертах. Просять запоріжанки, на вірш Григорія Люка. Як весна відкриє золоті ворота, і палється небо, збуджені серця, над усі приваби, над усі щедроти, містом йдуть красуні, воду пий з лиця. Запоріжанки, я милуюся вами, я вуста вас цілую своїми піснями і раюю очей найширішою мовою. Спрагу вірить і жить, я любов'ю вгамовую. Зі святом вас, запоріжанки! Дякую. Дякуємо вам за те, що завітала до нашої студії. Як завжди, там, де ви, там і свято, там і музика. Тож будемо чекати на нові пісні, чекати на концерти ваші, які будуть вже відбуватися сольно особисто вже восени. Ну, а поки що будемо слідкувати за вашою творчістю, ми будемо продовжувати наш ефір. Да, і обговоримо більш докладно ті домовленості, які були попередні досягнуті під час ефіру. Дякуємо за те, що завітали. Отже, нашим гостем буде заслужений артист естрадного мистецтва України, композитор і співак Анатолій Сердюк. Ну а далі ми продовжуємо вітальний наш марафон. Вітання від депутатів Запорізької міської ради. Вони не співають, вони читають вірші.